Чук не залишив байдужим ще одну людину. Одразу після того, як арбітер призначив кутовий у компенсований час, на поле вибіг чоловік і схопив за шию асистента рефері Олександра Корнійка. Штовханина тривала кілька секунд, після чого стюарди та міліціонери убезпечили арбітра від нападок чоловіка. Після цього порушувач спокою ще довго не хотів залишати поле, але його все-таки змусили це зробити.